Всім вітання! Сьогодні до мене прийшли гості, перші мої клієнти. Дашенька з такими чудовими тюльпанами. Моя глядачка, яка ходить на вистави в театр опери та балету. Молоденька така юна, 16 років, з мамою. Привіт! Мама Наталія. Це наші нові клієнти Гербалайф, я дуже тішуся, що це мої глядачі. Дякую вам за шикарні квіти. Я ніколи навіть не бачила таких красивих тюльпанів. Це якісь голландські чи які? Да? Не знаю. Клас. Клас, дуже красиво. Дякую. Приходьте, у нас весело. Дякую. Показати. Дякую, Дашенька. Вони можуть немножко відрізнятися. Я хотіла залишити їх в офісі. Ні, заберу додому, щоб мене радували. Дякую вам большое за допомогу. Я рада знайомитися. Чистого серця. Завжди рада. Я думаю, ми будемо частіше бачитися, ви будете приходити на всі наші вистави. Звісно, обов'язково будемо приходити. І в театр будете приходити. Так, обов'язково будемо приходити. Рада, що я своїм прикладом когось надихаю, так що тішуся. І кажуть, жінки мають вміти приймати подарунки, і особливо квіти, актриси. Я все думаю, це мали би робити мужчини, але приємно, коли це роблять дівчата. Дякую, Даша. Спасибо і вам большое. Красуня така. Я рада знайомитися з вами. Ми з тобою будемо частіше бачитися. Надіюсь. Приходьте, не стидайтесь. Пишіть в інстаграм. Даша мені просто написала в інстаграм. Я була тоді в автобусі між країнами Балтії їздила. Вона каже, буду в Дніпрі, дам знати. Ото дала знати, сьогодні вже всі прийшли. У нас день відкритих дверей, ми пробували різні кекси, пили з коктейлю, пасочки і... Та кофе. Каву. Я ж і протеїнову каву пробувала. І? Подобалось? Так, дуже. Все? Разом до здорового харчування. Так. Все буде добре. Син мене теж приймає продукт, сьогодні у нього змагання. Він випив свій спортивний протеїновий коктейль і поїхав. Так що, все, я біжу на роботу співати. З нами була Даша і Леся. Па-па. Зняні ночі, стали хороші, тільки не для нас. Чи вівці
твоїм жаром садочку, в тихому куточку. А там уже все.